Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, шановний міністр енергетики, пане Насалик, я стверджую, що ви обманюєте українців. Усі ваші бравурні рапорти про те, що з вугіллям все буде добре – брехня. У цьому році 16 мільйонів тонн закупили імпортного вугілля, переважно з Росії. Більше 2 мільярдів доларів заплатили за імпортне вугілля, коли наші шахтарі без роботи, без зарплати. Наступного року до 40% газової марки вугілля будуть закупляти за кордоном. Оце результати вашого господарювання. Ви обманюєте українців, ви обманюєте українських шахтарів. Замість того, щоб розвивати власну видобувну галузь, у вас досі немає державної програми розвитку вугільної галузі. Ну і останнє, пане прем'єр-міністр. Я вкотре до вас звертаюсь. Газорозподільчі мережі. Величезний ресурс, який сьогодні використовується олігархами Фірташом, Льовочкіним і Бойком. Замість того, щоб працював на українців. Пане прем'єр-міністр, в мене бульдожья хватка. Я вас не відпущу. Верніть народу мережі.